Доброго дня, мене звати Наталя Шевченка, я психолог, я приїхала з України і наразі я працюю в Естонії з українськими сім'ями, котрі вимушено були емігрувати, приїхати до країни. І сьогодні ми будемо розбирати дуже важливі теми, такі як адаптація і як комунікувати зі школами, як побудувати цей місточок між батьками, дитиною та шкільною адміністрацією. Сьогодні ми будемо говорити про одну з найбільш делікатніших і одну найбільш складних тем для сімей, котрі вимушені були емігрувати, про інтеграцію дитини в нове середовище. Це не просто адаптація до нової школи чи нової мови. Це внутрішній шлях, який проходять і діти, і батьки, і навіть школа. Ми розглянемо очікування і реальність з психологічної сторони і дамо конкретні рекомендації. Інтеграція – це процес адаптації людини до нових культурних, соціальних і освітніх умов. У випадку з дітками-іммігрантами, особливо тими, хто потрапляє в нову країну через вимушену міграцію, інтеграція пов'язана з низкою очікувань, які часто не відповідають реальності. Що ж насправді відбувається? Коли дитина вимушено потрапляє в нове середовище, наприклад, через еміграцію, війну або переїзд, її психіка переживає сильне емоційне і когнітивне навантаження. Цей процес схожий на кризу розвитку, яка має або посилити зрілість, або викликати травматичні наслідки. Все це залежить від підтримки, від безпеки та стійкості дитини. Згадайте, будь ласка, свої кризові роки, коли ви зростали, коли ви ставали сильнішими. Що відбувається з психікою дитини? По-перше, дитина втрачає стабільність. Це так звана базисна тривога. Дитина втрачає знайомі обличчя, вона втрачає звуки, вона втрачає певну рутину, вона втрачає мову. Все, що формувало її почуття безпеки. В один момент вона наново знайомиться з усім новим, без побудови якоїсь нової, ще фундаментальної впевненості. Її реакції можуть бути непритаманні їй. Наприклад, може виникати тривога, навіть якщо дитина не може її пояснити словами. Це такий емоційний всплеск. Діти стають більш або збудженими, або з'являються регресивні реакції. Наприклад, страх темряви. У маленьких дітей може з'являтися енурез, потреба в батьківській присутності, навіть у підлітків. По-друге, що відбувається? Відбувається відчуття втрати ідентичності, а для дитини це дуже сильно важливо, особливо в підлітковому віці. Дитина відчуває, що я більше не той, кого всі знають. Не маю соціального статусу, не розумію контексту. Яка її може бути реакція? По-перше, виникає дезорієнтація. Хто я тут? Чи я такий самий, як інші, чи ні? Може формуватися внутрішній конфлікт між старою і новою культурою, особливо у підлітків. Часто виникає мовчанка. Навіть у дітей з високим рівнем мови, рідної чи іноземної, діти просто-напросто починають приховувати свої справжні емоції. По-третє, відбувається інтеграційна втома або так званий адаптаційний стрес. Нове середовище вимагає постійного напруження, вимагає уваги, вимагає зусиль, вимагає емоційного такого самоконтролю. Яка може бути реакція психіки дитини? Діти дуже сильно втомлюються. Вони можуть ставати дратівливими, або інколи просто вибухати, або інколи просто-напросто спати серед дня і дуже багато приділяти цьому увагу. Падає шкільна мотивація, з'являється страх помилок, і діти починають уникати відповідальності. І дуже часто проявляються соматичні прояви. Що це? Це коли дитина зранку може казати: «В мене болить живот»,
в мене болить голова, або спостерігається порушення сну. І тому часто буває так, що дитина хоче залишитися вдома, вона не хоче йти до школи, тому що є певні емоційні переживання, є певні емоційні такі коливання. І тому для дітей, батьки, ви є опорою. Що відбувається ще? Відбувається соціальна ізоляція. Якщо немає підтримки або спільної мови, дитина може опинитися в емоційній ізоляції. Яка її може психічно бути реакція? Розвивається внутрішній монолог. Я не такий, як усі. Мене не розуміють. Можуть виникати установки на уникнення. Не йти до школи, не говорити, прогулювати, зв'язуватися з якоюсь компанією, котра загалом не притаманна дитині. Якщо це триває, з'являються депресивні симптоми або поведінкові порушення. Дуже важливим є вік і реакція дитини. Наприклад, тому що вік впливає якраз на потреби і на реакцію. Коли дитині 3-6 років, яка може бути реакція? Це може бути регресія, може бути плач, обов'язковий такий прив'язаний контакт тілесний до батьків. Що має бути в основі? Тобто, в чому потреба дитини? Потреба дитини саме в емоційному тілесному контакті в цей проміжок часу. І ясна рутина. Це ті традиції, котрі були раніше. Це певні правила, котрі ви встановили ще вдома, а про них сьогодні забули. Обов'язково згадуйте, тому що коли є певні ритуали, котрі ви робите щодня, дитина починає отримувати цей фундамент, особливо в цей такий маленький дошкільний проміжок часу. 7-10 років. Дитина може перебувати в тривозі, вона часом збуджена і вона протестує. Що хоче, чи в чому потреба дитини? Потреба в стабільності і обов'язково підтримка в спілкуванні. Задавайте дитині питання, що не так, що ти відчуваєш, і обов'язково показуйте їй свій власний приклад. Саме такий цікавий вік – 11-14 років. Дитина може бути в ізоляції, вона може відчувати сором, вона відмовляється від допомоги. В чому її потреба? Її потреба в визнанні і обов'язкова участь у рішенні. Тому, батьки, знаходьте, будь ласка, хоча б принаймні 5 хвилин для того, щоб поспілкуватися з дитиною, особливо в підлітковому віці, тому що для дитини важлива не кількість проведених годин, а якість. 15-17 років – це певний бунт, це може бути цинізм, це може бути уникання. Але дитина повинна відчувати, і вона хоче відчувати в цей проміжок часу повагу. Вона хоче бути в діалозі. Вона хоче мати свій власний простір для самовираження. І самі головні будуть саме батьки у підтримці і адаптації. Як можна допомогти дитині? Бути якорем стабільності, створити вдома рутину. Розмови, тепло, ваші певні ритуали або створіть нові. Давати право на емоції. Не знецінюйте дитину. Не говоріть їй «не плач, все добре», а питайте, що тобі сьогодні далося найважче. Не квапте, будь ласка, інтеграцію. Адаптація триває плюс-мінус 6-18 місяців. Залучайте дитину до простих соціальних ролей. Тобто, організовуйте для неї гуртки, певне волонтерство, певне дозвілля. Шукайте підтримку, знаходьте своїх. Не своїх в плані мови, знаходьте своїх людей, котрі будуть для вас по цінностях свої. Тому обов'язково надавайте власний приклад. Шукайте підтримку психолога або шкільного соціального працівника. Натомість школа створює для дитини свою безпеку. Тобто ви формуєте для дитини 2 місточка. Школа з одної сторони,
ви з іншої. Це відбувається через підтримку ровесників. Школа хоче бути гнучкою до оцінювання та знань у перші місяці, і вона крокує назустріч вам. Залучайте батьків не лише у проблемах, а й у шкільному житті. Школа часто проводить зустрічі або кола безпеки, де діти можуть говорити про свої відчуття. І обов'язково важливо для школ підготувати педагогів міжкультурного сприйняття. Тому що ми різні, але є обов'язково певні елементи, котрі нас об'єднують. Тому психіка дитини у вимушеній зміні середовища переживає втрату, переживає певний страх і необхідність пристосовуватися. Без підтримки – це ризик травми, а з підтримкою – це шанс на глибоке формування внутрішньої стійкості, емпатії та розуміння себе. Саме це і є основні аспекти, котрі впливають на наші очікування та реальність. Давайте зараз розглянемо з обох сторін. З боку батьків, з боку дитини і з боку школи. Що очікує кожен і що отримує кожен. Чого очікують батьки? Батьки очікують, що у дитини буде швидка адаптація, дружнє середовище, підтримка вчителів. А натомість дитина отримує. Дитина відчуває культурний шок, мовний бар'єр, певний булінг і відчуження. Чого очікують діти? Діти очікують, що буде весело. Вау! Все легко. Всі будуть приймати. Тобто це певна ейфорія і певні такі мрії і бачення дітей. Але насправді дитина отримує самотність, страх перед оцінюванням. Чого очікує школа і вчителі? Вони очікують, що дитина швидко вивчить мову, що зможе слідувати програмі. Але натомість дитина не завжди може наздогнати певний темп і виникають поведінкові труднощі. Давайте детальніше трішечки розглянемо всі ці аспекти. Саме очікування батьків. Це певні, знаєте, такі внутрішні процеси. Вони очікують, що дитина швидко адаптується і обов'язково школа допоможе. Усе буде добре, бо діти швидко звикають, але реальність трішки інша. Вона виглядає по-іншому. Дитина сумує за домом, вона сумує за друзями, вона сумує за рідною мовою. Зустрічається з булінгом, мовним бар'єром і нерозумінням. Батьки відчувають вину. Вони відчувають так само емоційне вигорання і інколи відчувають безпорадність. Що загалом відбувається? Перше, що роблять батьки, це проєктують своє бажання адаптуватися на дитину. Відбувається механізм проекції. Далі механізм уникання, болю. Замість проживання свого болю батьки часто концентруються на успішності дитини. Чому так відбувається? Батьки самі знаходяться в стані психологічного виснаження або підвищеної певної тривожності, тому хочуть бачити у дитині свою успішну історію, щоб не зникло це відчуття. Часто буває так, що їх якраз формує страх. У них є певне ідеалізоване уявлення про нову країну, яка дасть ніби краще майбутнє. Тому кожна складність виникає саме через внутрішній конфлікт. Ми зробили щось не так? Чому завжди так відбувається? І тому саме такі питання завжди будуть викликати певні наслідки. Які саме? Це надмірні очікування, це тиск на дитину, що дитина якраз відчуває на собі, що вона не така, відсутність емоційної підтримки, бо батьки самі емоційно відключені. Ось чому потрібно піклуватися про себе. Шановні батьки, ми завжди знаємо, що маску спочатку мама вдягає на себе, а потім вже вдягає на дитину. Тому, будь ласка, піклуйтеся про себе хоча б півгодинки кожного дня. Адаптація дитини відбувається поступово. Це не сплеск, хоп, і дитина адаптувалася до нових умов. Ні, так не буває. Вона охоплює саме мову, друзів, нову культуру. Що відбувається з дитиною? У дитини відбувається певний культурний шок. Це така перша фаза. Ейфорія. Потім дезорієнтація.
Тому що коли все нове, ніби ми як туристи приїхали в нову країну, але це ж не так. Ми не по власному бажанню приїхали до нової країни. Це дійсно момент вимушеної, коли бекграунд такий, що є втрати, і потрібно формувати нове. І саме втрати домівки, друзів, вчителів, улюблений простір, улюблені певні ігри – все це було. Але нове ще не сформоване. І тому відбуваються певні захисні реакції. І це нормально. Це регрес, це агресія, це апатія, коли нічого не хочеться, коли хочеться просто спати або уникати. Чому це відбувається? У дитини ще не сформовані внутрішні механізми саморегуляції. Вона залежить від безпеки, яку дає знайоме середовище. Також відбувається зміна мови, що блокує комунікацію і самовираження. Дитина відчуває ізоляцію, вона не може висловити свої переживання, вона не може висловити свій настрій, чи просто банального, чого вона хоче. Вона не розуміє правил, немає звичного емоційного клімату. Відбувається підвищена тривожність, відбувається регресивна поведінка. Які можуть бути наслідки всього цього? Виглядає неуважною, інколи виглядає агресивною, або навпаки, дитина просто замикається в собі. Виникає почуття провини за свої емоції, особливо, коли батьки не дозволяють їх проявляти. Говорячи про це, наприклад, не плач, будь сильним. І до цього всього ще підключається школа зі своїм баченням та розумінням. Яка реакція школи та вчителів? Очікування нормальної поведінки. Тобто, що все буде ок. Далі, школа очікує, що буде когнітивне перевантаження, але насправді відбувається емоційне вигорання педагогів. Відсутність культурної обізнаності та гнучкості. Чому це відбувається? Вчителі працюють за стандартною програмою, не завжди розуміючи, як саме впливають емоційні фактори на поведінку дитини. Часто не мають інструментів для підтримки мовно-культурного середовища учнів. Бракує часу та ресурсів для індивідуального підходу. Які можуть бути наслідки всього цього? Дитина або залишають в спокої, тобто відбувається певне таке виключення, ізоляція, або навпаки, тиснуть на дитину через нормативність. Зростає ризик саме шкільної дезадаптації. Дитина відчуває, що її не бачать, не розуміють, з нею щось не так. Все це впливає на саму дитину. У дитини виникає певний конфлікт. Внутрішній конфлікт дитини. Я свій чи чужий? Відбувається криза ідентичності. Що це? Дитина втрачає зв'язок зі своїм старим «я», але ще немає нового. Відбувається певне соціальне дзеркало. Вона формує образ себе через те, як її сприймає оточення. Чому це відбувається? Водночас дитина живе в двох світах. Вдома така певна українська культура, а у школі нова, котра ще не сформована. Часто відчуває сором за свою мову, акцент, інші звички. І тому часто дитина соромиться говорити якраз іноземною мовою, тому що боїться зробити певні помилки. І вибирає позицію краще мовчати, ніж говорити. Ось чому, коли дітей ізолюють в один клас, не включаючи, не інтегруючи в нову культуру, дитині дуже важко навчитися і важко подолати свої страхи. Які можуть бути наслідки всього цього? Формується подвійна ідентичність, тобто може створюватися певний внутрішній конфлікт, якщо обидві культури не інтегруються, а навпаки конкурують. Відбувається соціальна тривожність. Це так звана занижена самооцінка. Як бути і як допомогти дитині? Є такі певні психологічні рекомендації для кожної сторони.
Для батьків. Дайте дитині право бути вразливою. Не очікуйте певного героїзму. Встановіть емоційний контакт через спільні ритуали. Це можуть бути вечірні бесіди, це може бути читання, це можуть бути ігри або просто-напросто перегляд кіно. Самі звертайтеся за допомогою. Це може бути психолог, це може бути група підтримки, це можуть бути батьківські якісь клуби. Давайте приклад своїм дітям. Все починається з вас. Для дітей. Можливість висловлювати емоції через творчість. Це дуже добре. Наприклад, малювання, наприклад, ліпка або через спорт. Емоції мають виходити. Обов'язково вони не мають залишатися всередині нас. Підтримуйте зв'язок із рідною культурою. Це можна робити через музику, через їжу, через певні спогади. Якщо ви сумуєте, говоріть про це. Обов'язково. Знаходьте спосіб, щоб підтримати. Знаходьте однодумців тут. Створіть можливість для успіху в новому середовищі. Це можуть бути гуртки, це може бути спорт, це може бути хобі. Часто буває так, що діти не хочуть повертатися до тих хобі, чим вони займалися вдома. Але дуже важко якраз знайти нові хобі. Це якраз із-за того, що відбулася втрата ідентичності, не сформувалася ще нова, чого я хочу, хто я. Тому, шановні батьки, ви є фундамент для своїх дітей. Допомагайте, ходіть разом, пробуйте щось нове, підтримуйте, обов'язково підтримуйте будь-яку ініціативу ваших дітей. Які рекомендації для школи? Впровадити адаптаційний період для дітей плюс-мінус 2-3 місяці, без тиску та оцінки. Залучайте, будь ласка, шкільного психолога чи координатора для роботи з дитиною та родиною. Якщо такої можливості в школі немає, то ви можете звернутися до нашого центру, де є українські фахівці, котрі працюють якраз з українськими дітками і загалом з українськими сім'ями. Важливо дуже навчити вчителів крос-культурної чутливості. Ми якраз різні в цьому. І тому важливо не порівнювати, важливо знаходити щось спільне і максимально дійсно створювати цей безпечний простір. Що стосується школи, простору, де дитина не лише отримує знання, а й вчиться вирішувати питання та соціалізується. Це дуже важливий аспект. Знаходьте. Школа має свої очікування. Школа очікує, що дитина буде старатися, що батьки будуть співпрацювати. Система працює, і вона спрацює, але все не так. У дитини відбувається повільне включення в навчання. У дитини відбуваються поведінкові реакції. Тобто дитина може замикатися, вона може відчувати певну байдужість, в неї може знижуватися мотивація, вона може прогулювати уроки, в неї може відчуватися і відбуватися певна агресія. Другий аспект – це відсутність спільної мови, буквально і метафорично. Що за цим стоїть? За цим стоїть професійне вигорання вчителів. Стоїть також брак мультикультурної компетентності. І стоїть установка на норму. Тобто очікування, що всі діти будуть однакові. Але це не працює. Ми всі різні. І до кожної дитини має бути певний свій підхід. Що можна запропонувати школі? По-перше, запровадити індивідуальні плани адаптації. Знайти той місточок, який саме буде підходити цій дитині. Проводити певні заходи, тобто спільні ігри, творчі проекти, тобто не ізолювати дітей, а навпаки їх об'єднувати. І все це залежить в першу чергу від класного керівника, тобто як він буде вести за собою. І забезпечити якраз психологічний супровід дітей з досвідом еміграції. Тому найважливішим процесом між усіма сторонами є комунікація. Найважливіше – це встановити діалог між батьками, дитиною і школою. Що ж ми можемо порадити зі своєї сторони? Школа має бачити батьків не як складних, а як союзників. Батьки мають довіряти вчителям, навіть якщо не розуміють мови. Мова
підтримки, вона універсальна. Дитина повинна бачити, що її досвід не ігнорується, а враховується. І вона має це ще й відчувати, що з нею якраз рахуються. Інтеграція – це не миттєвий такий швидкий процес. Це не лінія, це певна хвиля. Дитина не розвивається ізольовано, вона дзеркалить те, як ми реагуємо, як ми підтримуємо, як ми дивимося на труднощі. Дозвольте собі бути гнучкими, людяними, помилятися і допоможіть це зробити своїй дитині. Школа та батьки повинні діяти як партнери, щоб забезпечити дитині психологічну безпеку, стабільність та підтримувати її інтеграцію в нове середовище. Спільна відповідальність – школа створює умови, батьки підтримують з дому. Обидві сторони комунікують і діють в інтересах дитини. Це головне, це має бути. Дитина може і буде інтегруватися успішно лише тоді, коли вона відчуває себе потрібною, коли вона відчуває себе зрозумілою і прийнятою. Зі своєї сторони, школа та батьки можуть звертатися за підтримкою до нас, до українських спеціалістів, які працюють якраз з українськими дітьми та сім'ями в райлідя-центр. Центр є партнером для шкіл, для дитячих садочків і батьків, і дітей. Ми говоримо з вами однією мовою і розуміємо ваш досвід. Звертайтесь, разом ми створимо безпечне середовище для дитини.